Сім опорних лікарень Волині взяли участь у президентській програмі «Велике будівництво». Проєкт передбачав повне оновлення і перепрофілювання приймальних відділень на відділення екстреної медичної допомоги зі встановленням комп'ютерних томографів, а подекуди й рентгенапаратів. Такий комп'ютерний томограф, потужності якого дозволяють робити обстеження, що їх досі не проводили на Волині, встановлений в обласній клінічній лікарні. На діагностику привезли пацієнтку з інсультом, який потрібно з'ясувати подальшу ефективність можливої операції. Проводимо пацієнтки нативно комп'ютерну томографію голови, потім робимо перфузію головного мозку з внутрішньовенним контрастуванням для того, щоб подивитися, якщо є яка площа ураження і яка частина мозку ми можемо ще відновити, а яка вже не відновиться. Ще в області таке не проводять обстеження. Швидкість дозволяє фактично майже зразу оцінювати картину. Пацієнтки є зона інсульту ішемічного. На другому етапі обстежують мозок після введення контрастної речовини. Сканування виводиться на монітори комп'ютерів. За секунди лікарі бачать уражену ділянку. Поява контрастної речовини. Тут зона, яка відмічена, вона відповідно не буде реагувати, тому що є порушення кровопостачання і власне перфузії тканин головного мозку. Це все проводиться швидко, тобто пацієнт з моменту поступлення в лікарню і фактично до надання першої допомоги тут проходять лічені хвилини. Програма орієнтує лікаря, наскільки ефективною може бути операція з порятунку ураженої ділянки мозку і ризики втручання. Важливо кожна хвилина, наскільки швидко ми зможемо надати допомогу. Чим швидше, тим більшу зону ураження, якщо вона є, ми спасемо. Відновити можливість. Ми чітко бачимо зону, яка кровопостачається, і зона, яка змертвіла. Початок інсульту мінімум пройшло вже десь доба-півтори. Окрім того, потужності комп'ютерного томографа дозволяють обстежувати серце. І це найближча перспектива нової послуги в лікарні. А от сплетіння судин на моніторі можна виокремити зображення всього організму і чітко побачити наявні патології. Окрім такої програми, як перфузія, дає змогу нам оцінити судини серця, таке коронографію. Ми можемо буквально одним-двома натисканнями, кнопками мишки залишити тільки те, що потрібно нейрохірургу або невропатологу. Ми бачимо зараз основні судини – це сонні, внутрішньосонні артерії, передні, середні, сполучні та задні. Бачимо просто всю черепну коробку і навіть до дрібних гілок. Це сучасна машина, яка виконує ряд нових обстежень, таких як комп'ютерна томографія серця, такі як віртуальна колоноскопія, і ще багато-багато інших, можливо, відкриються перед нами після того, як наші спеціалісти ще більш глибше розберуться з інтерфейсом даного приладу. Серед новинок програми «Велике будівництво» і рентген-апарат, який менше опромінює пацієнта. У відділенні екстреної медичної допомоги діють своя лабораторія, протишокова палата, інфекційний бокс і дві операційні, де за півтора місяця вже проведено 11 травматологічних і судинних втручань. У відділенні екстреної медичної допомоги підготовлений персонал та технічне забезпечення дозволяє провести швидку оперативну оцінку загального стану пацієнта. У критичних пацієнтів в протишоковій палаті проводяться одночасно лікувальні та діагностичні процедури. Після стабілізації стану пацієнта визначається подальший маршрут пацієнта. Це станція спостереження і монітори спостереження за станом пацієнта фірми Dräger. Це сучасні дефібрилятори, це наркозно-дихальна апаратура фірми, так само Dräger Lyon. Це і сучасні операційні світильники, і також завдяки коштам, виділених народним депутатом Рубльовим, це ендоскопічна стійка, сучасна лапароскопічна стійка, яка має в себе на борту і навіть прилад Лігашу для якісної і малотравматичної хірургії. Також ми створили новий сучасний кабінет для стоматологів, адже лікарня несе ургенцію в плані надання допомоги хворих щелепно-лицевою хірургією, тобто флегмони, різні
Ототоєнні флегмони, різні проблеми ротової порожнини і шиї також ми приймаємо. Тому є можливість на сьогоднішній день від банального каріусу лікувати до вскриття різних флегмон. Хворого, якого привозить швидка, перекладають на лікарняні ноші, залежно від стану пацієнта, везуть на термінові обстеження. Маршрути планових і ургентних пацієнтів розділені. На них указує червона, жовта і зелена лінії. Ми завозимо каталку протишокової перекладу. Гарно скорочується, ви ж бачите, от міокард лівого шлуночка, він чуть не хлопає. Дилатації немає, все дуже прозаїчно. Мортальний клапан трьохстуковий, ледь змінений. Є можливість забезпечити їм комфортне перебування під час тої от швидкої діагностики. Тобто є діагностичні палати, є протишокові бокси, є інфекційні бокси. Тобто є все необхідне обладнання, яке забезпечить швидку діагностику на місці, без переміщення пацієнта, адже при великій кількості травм і інших нозологій пацієнт фактично, кожен рух пацієнта з каталки на ліжко є досить болючим. І в певних мірах навіть небезпечно. Нове відділення екстреної медичної допомоги – це як лікарня в лікарні з комплексом послуг і цілодобовим прийомом хворих. Для повноцінної його роботи лікарня закупила також сучасний УЗД-апарат і сканер судин для кращого забору крові. По сканеру видно, це є вена. Ми маємо можливість у відділенні провести комп'ютерну томографію, УЗД-діагностику, провести забір всіх необхідних аналізів, що дозволяє швидко оцінити подальший план лікування пацієнта, в тому числі оперативне лікування, яке ми проводимо в операційному блоці у складі відділення екстреної медичної допомоги. Це повне переформатування роботи клініки в більш гостріший режим. Ми готові приймати пацієнтів гострих, пацієнтів з районів, пацієнтів з міст області, які потребують екстреної невідкладної медичної допомоги. Відділення має можливість проводити не тільки прийом пацієнтів і огляд пацієнтів, воно має можливість забезпечити їм комфортне перебування під час тої от швидкої діагностики. У відділенні розгорнуті і гіпсовочні, і перев'язочні, і основне – два операційних зали. Один має скерування більше на нейротравму і на травму кісток, інший більше на гострі події в черевній порожнині, в грудній порожнині. Загалом ремонт приймального відділення обласної лікарні, перепрофілювання його під екстрену медицину обійшлися в 40 мільйонів гривень. Реконструкція приймального відділення Луцької міської клінічної лікарні – чи не найдорожчий проєкт програми «Велике будівництво». Потоки пацієнтів розділили двома коридорами. Так званий червоний для тих, кого привозить швидка допомога, пацієнти діагностують і спрямовують у відділення для подальшого лікування. Ті ж, які приходять самі, спочатку потрапляють до реєстратури, де визначають їх подальший маршрут. Працює 12 лікарів 12 спеціальності. За добу поступає до 170 пацієнтів, яким надається допомога амбулаторна, або ж вони госпіталізуються за потреби. Недоліком старого приймального відділення була його обмеженість по площах. Були тісні кімнати прийому, був один коридор. Ми створили відділення екстреної невідкладної допомоги, в якому налагоджена маршрутизація пацієнтів. Є велика діагностична база, кабінет ультразвукової діагностики, кабінет ендоскопії ургентної. Є мала операційна для травматологічних хворих, є протишокова операційна зала, є палати тимчасового перебування, якого не було раніше. Перепрофільований оновлений
оновлене відділення екстреної медичної допомоги працює як ургентне цілодобово. Тут, як і раніше, діє травмпункт. Серед новинок – сучасний комп'ютерний томограф і рентгенапарат, який лікарня отримала згідно з проєктом «Велике будівництво». Протишокова палата з підведеним киснем, інфекційний бокс. Також є окрема палата для затриманих. Кімната, де перебувають затримані, якщо є підозра на якусь із хвороб, зокрема туалетом, загратованими дверима. Кімнату ми закриваємо награтами, вона йде під замком, і паралельно є кімната для конвою. Поруч із лікарнею діє первинний центр медичної допомоги, а в ньому один із пунктів вакцинації. Усього їх є 4 і одна мобільна група. Щодня у межах територіального об'єднання вакцинують до 1500 людей. Ми на кожному пункті, в якому ми знаходимося, спостерігаємо від 350 до 400 вакцинацій. Найчастіше роблять вакциною Pfizer зараз на сьогоднішній день, десь до 1500 вакцинацій за місто, по місту. І в основному це друга доза. Люди почали піклуватися про своє здоров'я і вони також почали вакцинуватися. Такий комп'ютерний томограф – давня мрія будь-якої лікарні, але знайти мільйони для його закупівлі місцевим закладам непросто. Тому перепрофілювання звичайного приймального на відділення екстреної медичної допомоги – серйозний поступ у діагностиці хворих у глибинці, зокрема і в Нововолинську. А у час ковід-пандемії комп'ютерна томографія на місці особливо актуальна. Можна виїхати. На діагностику привезли пацієнтку, якій треба обстежити легені. Зміни в легенях йдуть по типу матового скла і по типу консолідації. Ми виставляємо, що є запалення. Чи це є ковідне, чи це не є ковідне, це вже визначається за допомогою лабораторних обстежень. Відсоток ураження приблизно від 25 до 50%. За 2 місяці, відколи відремонтоване відділення почало працювати, комп'ютерну томографію пройшли за 400 пацієнтів. Можливість обстежитися неподалік місця проживання дає змогу швидше почати лікуватися. А для ковідних пацієнтів час має особливе значення. Вони не їдуть далеко і не заражають інших, а оперативно призначена терапія швидше зупиняє ураження легень. Усім пацієнтам Нововолинського стаціонару, яким потрібне обстеження на комп'ютерному томографі, його проводять безплатно, запевняють лікарі. Концентрація цих всіх служб в одному місці дозволяє зменшити, скоротити час для надання допомоги. Наявність всіх структурних підрозділів і комп'ютерного томографа, і рентгенологічного обстеження, і ультразвукового обстеження дозволяє в максимально короткий проміжок часу якісно надати допомогу, встановити діагноз і відповідно провести ефективне лікування. Ще одна суттєва вигода пов'язана з реконструкцією приймального відділення – збудований перехід між корпусами. Дало можливість об'єднати 2 корпуси – хірургічне відділення, весь хірургічно-травматологічний корпус і терапевтичний корпус. Досить комфортно і зручно в першу чергу транспортувати пацієнта, тому що це всередині приміщення. В другу чергу пацієнтам в зв'язку з погодніми умовами немає проблем, можуть комфортно перейти з одного корпуса в інший. Чекали комп'ютерний томограф і в Любомльському територіальному медичному об'єднанні. В Олега Шавули ПЛР-тест виявився негативним, але його турбують кашель і задишка. На комп'ютерному томографі йому діагностують легені, щоб з'ясувати причину хвороби. Вдихнути і не дихати. Ми робили органи грудної клітки. Підозра на COVID-19, скарги пацієнта були кашель, температура протягом 3 днів, змін немає ніяких. Це доволі зручно, коли знаходиться все на місці. Фіброгастроскопія, ендоскопія, комп'ютерний томограф, рентген. Не потрібно нікуди ходити, коли поступаєш вночі, не потрібно вистоювати в чергах і всі аналізи на місці. У новому відділенні екстреної медичної допомоги в Любомльській лікарні є все для швидкого обстеження хворих. Протишокова палата, інфекційний бокс, поруч реанімація. Палата інтенсивної терапії. Такого відділення в нас ще не було. Повністю сучасне є забезпечення. 4 ліжка, 4 кисневих точки. Один з найбільш сучасних апаратів «Шавел».
Цей заклад обслуговує мешканців колишнього Любомського і Шацького районів. Близькість до пункту пропуску Ягодин, якихось 20 кілометрів, дозволяє за потреби швидко доправити пацієнта і організувати медичну допомогу усім подорожнім, у тому числі іноземцям. Ми сконструювали тут всі методи лабораторні, інструментальні методи обстеження. Це дозволяє нам скоріше оприділити діагноз захворювання, хоча б попередній. А вже по етапу, наприклад, чи відділення, ми вже далі дообстежуємо і встановлюємо діагноз вже остаточний. У нас з'явився УЗД-апарат, у нас відкрилася лабораторія на приймальному відділенні, без лабораторії цієї центральної. На протязі 15-20 хвилин можна зробити аналізи, ті, які можливо зробити за цей час. Ковель – друге за площею кількістю населення місто Волині, тому потік хворих тут більше, ніж в інших місцевих лікарнях. І за проєктом «Велике будівництво», окрім комп'ютерного томографа, лікарня отримала й новий рентгенапарат, облаштована операційна. На рентгенограмі грудної клітки, органи бронхопульмонії справа. Внутрішні кімнати відділення екстреної медичної допомоги обладнані дверима купе. Це забезпечує безпороговий в'їзд хворим на каталках. Діагностують тут як дорослих, так і дітей. Простора рецепція дозволяє водночас розмістити багатьох пацієнтів. У відділенні так само тішаться новим протишоковій палаті, маніпуляційній, гінекологічному кабінетові. Стало більш доступне відділення, стало більш багатофункціональне, багатопрофільне, стало більш інклюзії, що можуть поступати люди з різними вадами, що тут є і підйомник, тут є і заїзд, тут є операційна звичайна, є операційна травматологічна, є ангіографічна операційна. Ми поставили новий ангіограф, ми поставили новий КТ-апарат, ми зробили більші площі, у нас збільшилось приймальне відділення з 157 квадратних метрів до 1370 квадратних метрів. Завдяки цьому проєкту медицина в Волині стала більш доступною, ближчою для пацієнтів. Завдяки цьому проєкту стало краще налагоджуватися система логістики. Екстрена медична допомога в області вийшла на зовсім новий якісний рівень надання медичної допомоги. Адже екстрена медична допомога – це допомога, яка надається в перші хвилини, в перші години тої недуги. І настільки, скільки якісно вона буде надана, буде залежати подальша доля пацієнта. І ще один об'єкт вартий особливої уваги, хоча й не увійшов у програму «Велике будівництво». Цей реабілітаційний центр створювали для атовців, а розпочинали з нуля. Запрацював він 2018 року. А так він виглядав у травні 2017 року. Будучи амбулаторно-поліклінічним закладом, ми основний упор робили на ранню реабілітацію, раннє виявлення, тому що ми співпрацювали разом з сімейними лікарями. Також велике значення мав посттравматичний стресовий розлад, адже це стосується не тільки медичного аспекту, це соціального, це сім'ї, це робота, це просто нормальне життя в суспільстві. І слідуючий момент, вже безумовно, слідуючий момент і чи аспект направлений на наші роботи, це власне захворювання, отримані поранення, і цих пацієнтів потрібно було підтримувати, щоб загострення і ускладнення наступали якомога рідше і не в серйозній формі. У центрі діють медична, фізична і психологічна реабілітації. З кожним пацієнтом займається інструктор. На тренажерах хворі відновлюють рухи. Також можна отримати електропроцедури, водолікування і поплавати в басейні. Ультразвук. Запальний процес знімає, обезболює. Робимо масу гідрокортизонова, а ультразвук підсилює дію мази. То пацієнти, які перенесли нещодавно ковід і мають загострення хронічних захворювань з боку опорно-рухового апарату та нервової системи, теж можуть проходити реабілітацію в нашому закладі. В залежності від того, які цілі ми представляємо разом з пацієнтом. Середній курс реабілітації – це 10 діб, а далі все індивідуально. Реабілітацію тут можуть проходити не лише військові, а й будь-хто, кому треба відновитися після травм або неврологічних хвороб. Обов'язково потрібно мати електронне скерування від сімейного лікаря.